Що б ви особисто зробили, якби після змагань росіянин простягнув вам руку? Нічого б не робив, би просто розвернувся і пішов далі. Ніяких обійм там загальних, ну, типу, прям близьких фото. Тобто, ну, нагородження пройшло і все, і ти далі пішов. Тобто, в принципі, в Токіо більшість так і робила теж. Бо ще з того часу у нас не було якоїсь великої такої поваги, щоб з ними фотографуватися. Більшість наших спортсменів не фотографувалися. І ви не будете? Я не буду, ні, я не хочу, так. Да.